Шановні колеги, вітаю. З сьогоднішнього дня наша область працює з бюджетом. Чернігівська область нарешті отримала бюджет на 2021 рік. Після оголошеної перерви на засіданні сесії 12 лютого, 26 числа роботу було поновлено і затверджено головний кошторис області. Тоді депутати взяли паузу через неготовність брати на себе одноосібну відповідальність за бюджет, розроблення якого обов'язок облдержадміністрації, а також через відсутність пояснень зі сторони виконавчої влади, у який спосіб планується закривати дефіцит у 370 мільйонів і за яким принципом розподілятимуть освітню і медичну дотацію між громадами. І все ж таки на сьогоднішній день, враховуючи якусь спільну, можливо, відповідальність, ми дійшли до якогось загального рішення, але проблема недостачі 372 мільйонів гривень, вона не вирішена. І я для себе, особисто говорю від себе, шановна Анна Миколаївна, хотів би почути таку, можливо, публічну впевненість на те, що чи даєте ви слово, що ці гроші будуть знайдені? І чи готові ви нести за це повну політичну відповідальність? За реалізацію цього бюджету і адміністрація веде несе відповідальність. Це передбачено статтею закону про місцеве самоврядування. Взяти відповідальність за головний фінансовий документ області виконавчій гілці влади – це була умова коаліції, за виконання якої депутати і підтримали наразі бюджет, у тому числі і партії «Рідний дім», лідером якої є Владислава Трошенко. Обранці від цієї політсили послідовно відстоювали принципу прозорого і справедливого розподілу бюджету між всіма громадами. На сьогодні ми почали чути один одного, обласна рада і обласна адміністрація, що дуже важливо. Якщо ми збережемо таку тенденцію надалі, то ми будемо працювати продуктивно. Як повідомила голова обласної ради, наразі досягнуто домовленостей і у питанні розподілу 170 мільйонів дотацій з держбюджету. Якщо у першому варіанті ОДА пропонувала розподіл за принципом 10% громадам, а решта в обласний бюджет, то врешті-решт проголосували за 75% для обласного бюджету, 20% для громад і 5% для міста. Дотація розподілятись по громадам, наприклад, буде спільним розпорядженням, як і раніше йшло, обласної ради, обласної адміністрації. Тобто це буде, ми будемо обговорювати кошти, на яку громаду, скільки як. Це те, що ми просили на першій сесії. Ми не хочемо, на першому засіданні, вибачте. Ми не хочемо, щоб не було ручного розподілу дотації. Бюджет 2021 року є соціальним. Більше 90% коштів спрямують виключно на захищені статті – це зарплати і енергоносії. Через дефіцит коштів виконати його повністю наразі неможливо. І коли ресурс буде вичерпано остаточно, то саме виконавчій гілці влади, Чернігівській облдержадміністрації, доведеться взяти на себе відповідальність. У той же час Олена Дмитренко, яка очолює обласну раду, запевнила, що депутатський корпус і надалі займатиметься бюджетом області. В тому числі й допомагатиме ОДА вишукувати можливість закрити дефіцит у 370 мільйонів. Обласна рада і депутати не будуть стояти осторонь. Ми будемо всіляко намагатися допомагати по наповненню, відшукувати можливості наповнення бюджету. Чому? Тому що це наша спільна робота і обов'язок. Загальний розмір доходів і видатків обласного бюджету на 2021 рік з врахуванням міжбюджетних трансфертів – 2,4 мільярди гривень. Основним джерелом надходжень загального фонду обласного бюджету є податок та збір на доходи фізичних осіб у сумі 976 мільйонів гривень. Рівень же державної підтримки порівняно з минулим роком зменшується – за загальним фондом на 9%, за спеціальним – на 18%.